Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на Ланосі будемо міняти ремень Г.Р.М. Отакий у нас ремень Г.Р.М, ремень генератора, ремень кондиціонера. Болтик запасний, сам ролик і зубчастий ремень. Все, будемо його встановлювати на місці.
Замінили ремень Г.Р.М, ремень кондиціонера, генератора. Встановлюємо на місце всі ці пластики. І машина готова. Установили весь пластик, зажали колесо, защиту установили. Вот так меняется ремень Г.Р.М. Кому понравилось видео, подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх.